Акваторія Очаківської громади знову опинилася під обстрілами минулої доби. Шестеро дорослих та неповнолітня дівчина. В Херсонській області ексгумують тіла вбитих росіянами людей. До сторіччя театру в закладі погасили марку та спецконверт. За інформацією військової адміністрації, в Миколаївському районі вчора, 1 грудня, приблизно з 14:40, ворог завдавав ударів по акваторії Овчаківської громади. Постраждалих немає. В обласному центрі, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день та ніч минули спокійно. Зі звільненням Херсона обстріли в Миколаєві припинилися, за винятком того дня, коли російська ракета влучила у п'ятиповерхівку. Тоді загинуло семеро людей. Про це під час брифінгу в українському медіа-центрі розповів Олександр Сінкевич, миколаївський міський голова. До міста почали повертатися люди. В той же час погіршила ситуація із електропостачанням, тривають віялові відключення. Мер, незважаючи на відносно спокійну ситуацію, все ж радить містянам бути готовими до повного блекауту. Війна триває, і ворог може залишити місто без енергоресурсів. До того, що може бути не бути ні світла, ні води, ні газу, нічого. І місто само по собі готується до цього, але кожен з нас повинен також підготуватися, мати запаси їжі, теплої одежі, води для того, щоб пережити можливі блекаути. Звичайно, що люди досі дехто навіть під багатомісячними бомбардуваннями не може зрозуміти, що в країні війна, і пишуть: включіть світло чи там дайте нам тепло. Але щоб було зрозуміло, всі міські служби сьогодні працюють в посиленому режимі. В місті Миколаєві сьогодні є постачання води, хоча й технічної, тепла у всіх будинках, які споживають централізовано теплопостачання. Маємо деякі аварії, але їх закриваємо і відновлюємо теплопостачання. Ну і продовжуємо готувати пункти незламності на випадок тотального блекауту. Олександр Сінкевич також розповів, за два тижні миколаївські комунальники ліквідували всі наслідки російських диверсій на магістралі, яка доставляє Дніпровську воду до Миколаєва. Її довжина 73 кілометри, діаметр майже 1,5 метри. Об'єми прокачки води – близько 120 тисяч метрів кубічних на добу. Сьогодні, після того, як 12 квітня зірвали ці труби, а як після звільнення Херсона ми дізналися, що це було 4 окремих місця, де вони підірвали ці труби, ми сьогодні споживаємо воду з річки Південний Буг. Вода є технічною, ми прибираємо всі домішки, але не можемо вирівняти два параметри – це м'якість і солоність. Рівень солі сьогодні, до речі, змінився, він зменшився у зв'язку з тим, що вітер змінився і він дує в сторону моря, а не з моря, то рівень солі в річці змінився, і багато хто з миколаївців питає мене, чи вже підключили воду чи ні. Насправді ні. Як ви правильно прокоментували, що напередодні минулого тижні росіяни обстріляли станцію водозабору, і фактично сьогодні те місце, яке повинно перекачувати нам воду, воно не є нам доступним для того, щоб включити цю воду. І головне, що сьогодні в Херсоні недостатньо електроенергії для того, щоб запитати Херсон. І як тільки буде електроенергія там, ми зможемо хоча б оцінити можливості розрухи цієї станції водозабору і зайнятися її відновленням. Люди балакали про Саву ще з перших місяців, а оце приїхала староста Любов Васильівна до нас, попросила про допомогу. Олександр разом із односельцем Сергієм допомагали ексгумувати тіла. Тут просто на городі приватного подвір'я розкопали рештки 6 чоловіків. Загиблі працювали охоронцями на полях, жили у Правдиному, орендували будинок. Знайомий з ними був Сергій. Приїхали ж як русські, узнали, що один із них атошник. І з ними жила наша тут місцева дівчинка, ну, з цього села, з одним хлопцем зустрічалися. І приїхали до цього атошника, вони були тут вместе жили в цьому домі. Постріляли їх. Будинок, в якому мешкали убиті, підірвали. Поховати тіла російські військові не дозволяли протягом місяця. Мені сказали закопати тільки тут, нікуди, ні на кладбище. Ні. Вона говорила, що є вже на кладбище могила вирита, що, ну, як людей поховати. Ні, тільки тут і все, нікуди. Що... Вони ж тут стояли, отут за каналом, ну, русські. Їх тут була куча.
За два тижні після деокупації села тіла ексгумували. Ми цих хлопців знали нормально. І викопали, але це зрелище жутке. Знайшли 5,5. У четверо взагалі, ну, одні кості, а одного, який був в одежі, а одного тільки залишилось немного ткані, от стачок, чуть-чуть немного з тіла. Ну, у троїх тільки був череп найден, і в черепі було видно, що там, ну, отверстие. Лучше стреляли. Нет, это. А, и в троих людей нашли кости. На костях были веревки. То есть эксперт сказал, что были руки связаны. Сьоме тіло – дівчина 2006 року народження. Її забрав та поховав відчим. Її батько, ну, отчим, пішов туди, ну, взяв цю дівчину, виніс на руках. Ну, я це не бачив, ну, це кажуть люди. Тобто, ну, а як пішли той день чи через день до хлопців туди, ну, хлопця теж забрати, там, братську могилу поховати тут на кладбищі, ну, їх встрітили, сказали, ще раз вас теж там рядом положить возле тих хлопців. Ексгумовані тіла доставили на експертизу. Триває досудове розслідування. Здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни з боку російських окупаційних військ, що призвело до загибелі людей. У деяких попередньо було зв'язані руки, а також було кульові отвори в області черепу. Правда, не було окуповане з початку березня до 10 листопада. Дорогою до села залишки позицій російських військових, згорівша техніка, підірваний міст. Свої злочини окупанти намагались видати як дії Збройних сил України. І хотіли це все зробити, якби імітацію того, що це українці вистрілили з снаряд, ну, з артилерії по будинку, і так їх всіх там і вбило. От, хоча насправді вони їх, ну, вже видно, що були зв'язані руки, видно контрольні постріли в голову на черепах. Тому рашисти ведуть себе як рашисти. Валентина Гурова, Суспільне новини, Херсонщина. На звільнених територіях Миколаївської області почалось відновлення полотна автошляхів. Зараз дорожники облаштовують три ділянки дороги Р-81 Казанка, Снігурівка, Р-47. На ділянці дороги від селища Березнегувати до Снігурівки роблять покриття із щебенево-піщаної суміші. У селі Пришип роботи вже завершені. Також між Снігурівкою та селом Баратівка готуються до будівництва тимчасової об'їзної дороги біля зруйнованого мосту. На відрізку шляху поблизу селища Березнегувати теж відновлюють проїзд біля мосту, який було зруйновано. Там змонтували водопропускну трубу та насип земляного полотна. Працівники прокладають дорожнє покриття та встановлюють знаки. Крім того, служба автомобільних доріг в Миколаївській області відновила роботи з реконструкції Троїцького мосту. Наразі там влаштовують основу дорожнього одягу, перехідні плити та водовідвідні лотки. Про проведення дорожніх робіт у себе на каналі розповів Віталій Кім. Це волонтери сьогодні. Волонтери. Не знаю, чи треба. Якщо не треба, не беріть, бо я знаю, кому треба. Без голок? Ні. Оце з голками. Ось з голками задякуємо. А це мій дитячий кабінет. Угу. Робоче місце. У марті місяці попала касета, розбила стекла. В общем, так. Пришлось переехать в терапевтический кабинет. Теперь я там принимаю и взрослых, и детей. Mm-hmm. Во время обстрела пациентов, конечно, было меньше. Сейчас стало больше. Практически возвращаются все домой. Простудные, ковид, травмы. Ну і хронічні заболівання, більше пожилого віку. У
туда упала кассета, и там побито с той стороны. Осколки полетели и разбило все. Потом мы закрыли, конечно, ну уже ветром разорвало все. Да, дівчата ховалися і в підвали, а все одно тут працювали, все одно все відкрите було. І завжди вони, хто б не прийшов, нікого не відсилали нікуди, завжди вони обслуговували, хапали, уколи, ну все як положено. Здесь мой кабинет, я сейчас принимаю детей и взрослых. Персонал у нас практически выехал весь. Тут работает две медсестры и я врач. А был у нас терапевт, семейник, педиатр, три медсестры. Было больше, намного. Все выехали, у всех маленькие дети выехали в другие области и за границу. Жителі мали і мають змогу щодня прийти і отримати кваліфіковану допомогу. Вони отримують і направлення, і рецепти, і довідки в медицині. Дівчата також навіть надають довідки мамочкам, які виїхали і оформлюють своїх діток в дитячі садочки по електронним способом. Можливо, наступного року у нас і в Лупарєві відкриється новенька амбулаторія. А тут голова громади особисто взяв на контроль ремонт оцієї будівлі. Тому в дівчат будуть замінені вікна, буде відремонтовано фасад і менше буде нам нагадувати про наших хренових визволителів. Відбудуємо театр разом. В рамках святкування сторіччя Миколаївського академічного художнього драматичного театру відбулось спецпогашення нових поштової марки та художнього конверту. Ідея створення марки належить директору, художньому керівнику театру Артемові Свистуну. Використано фото миколаївця Дмитра Скороходова, будівля театру та протитанкові їжаки перед нею. Оформив проєкт дизайнер театру Ігор Кір'як. Загальний тираж – 112 марок, 20 блоків марок та 100 художніх конвертів. У процедурі спецпогашення взяли участь відомі миколаївці. Вони поставили автографи на кожному конверті та проштампували їх штемпелем «Миколаївщина – вітрила України». Головний меседж цього конверту – це відбудуємо театр разом. Будемо донати кошти, надсилати на те, щоб ми разом відбудували всі приміщення, які постраждали, відбудували наш літній театральний майданчик, зробили основну сцену максимально придатну для різноманітних творчих яскравих. Це коло, це оркестрова яма, це плунжери, це технічне серце сцени, які повинні працювати в сучасному Русі. І це наша головна сцена в центрі міста Миколаєві. Миколаїв незламний, Миколаїв – місто-герой. Повинно бути і театральне мистецтво вже сучасне, йти на декілька кроків вперед. Те, що ми робимо разом з нашою командою. Цей захід мав відбутися ще 2 березня 2022 року, але повномасштабна війна внесла свої корективи. За цей час майстриня Наталя Мазур доповнила експозицію двома гобеленами. Презентація робіт має мету – надихнути людей та допомогти їм оговтатись від війни. Ну, за час це перша повномасштабного вторгнення, а взагалі то виставок з 5 особистих і десь около 10, де я приймала участь разом з іншими майстрами. Це були і всеукраїнські виставки в місті Києві, це були і виставки в нашому місті і в області. Відкриття виставки в бібліотеці Марка Кропивницького було приурочене до Всесвітнього дня волонтерів. Тут 10 робіт майстрині, серед яких 2 інсталяції та 8 гобеленів. 9 з цих робіт були завершені вже в 2022 році. Майстриня говорить, виготовлення гобеленів – довготривалий процес.
клаптик 15 на 15 потрібно робити десь коло 3-4 годин. Ну, в залежності від того, яка там кольорова гама чи насиченість малюнку. То тому на виготовлення гобелена, от, наприклад, цього гобелена пішов рік. Станом на 1 грудня у творчому доробку майстрині 40 гобеленів та 6 інсталяцій. Кожен гобелен ми підібрали так, що це немов світлина певного періоду історії розвитку культури нашого півдня – від Скіфії до Таврійки і гобелен «Сльоза матері». «Сльоза матері», який відображає сьогодні той стан, емоційний стан, який відчувають усі жінки, які чекають на своїх дітей, чоловіків, братів, які сьогодні захищають нашу Україну. Захід тривав 1,5 години. Під час нього нагороджували волонтерів, серед яких і майстриня Наталя Мазур. Виставка працюватиме 2 тижні. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Ірина прийшла на майстер-клас разом з 8-річним сином Владиславом, в якого лікарі діагностували рідкісну хворобу синдром Кабезаса, симптоми затримка розвитку та неможливість розмовляти. Ми в этом году пошли в первый класс, спеціалізовану школу. У нас діагноз, ми одні в Україні з таким діагнозом. Ми дуже благодарні, що зараз, в нинішнє время, для таких дітей, як наші, проводяться якісь мероприятия. Зараз, як би, з звичайними дітьми не знаєш, куди їх діти. Майстер-клас організований благодійними фондами «Вихід» та «Ми поруч». За його проведення взялися працівники бібліотеки. Ми будемо робити веселого їжачка. Ось обов'язково буде танцювальна розминка. Ну, готуємо для них і солодкі такі подаруночки, буде потім чаювання. Проєкт під назвою «Допомога поряд» став можливим завдяки перемозі в грантовому конкурсі «Швидка підтримка спроможностей громадянського суспільства України діяти в надзвичайних ситуаціях», організованому Українським фондом «Єднання». Фінансування в розмірі 210 тисяч гривень на матеріальне забезпечення та зарплату фахівцям здійснюється за рахунок підтримки американського народу. Мета проєкту – покращення розвитку і психологічного стану людей з ментальною інвалідністю. Навчання для дітей безкоштовне. У нас заплановані 3 по 10 дітей та людей з ментальної інвалідності психологічних тренінгів. Помімо цього буде 13 майстер-класів, і до кожного майстер-класу йде така розмінка. Також двічі на тиждень протягом 3 місяців передбачені індивідуальні заняття з психологом та логопедом. Логопед може іноді і онлайн проводити, да? Ну, там як вийде, але в основному офлайн. От всі мероприятия, які другі, це все офлайн, тобто на базі бібліотеки, з якою ми договорилися. Загалом проєкт охоплює 48 дітей. Заняття тривають з 1 листопада. Програма розрахована на 3 місяці – до кінця січня 2023 року. Окрім цього, також волонтери ще одного благодійного фонду «Спілка волонтерів» передали бібліотеці більше 20 одиниць навчальної літератури, з якою будуть надалі працювати діти з особливими потребами. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.